Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горби, я малюю Петриківський розтус. І сьогодні ми з вами будемо стилізувати каштани в стилі Петриківського розпису. Досить часто використовується рогіз. В сучасному світі його можна замінити ось таким інструментом, манікюрним інструментом. Він може давати як ось такий інструмент може давати ось такі пелюсточки, які гостренькі, такі ніби квадратні, а є ось такі кругленькі, які можуть давати, ну, здається, в мене ось цей був, заокруглені такі пелюстки. Але все ж таки, маючи такі інструменти, мені все одно зручно працювати рогозом. Я люблю працювати рогозом, і минула річ я рогіз заготовила. Його заготовляють найкраще буде заготовити у жовтні-листопаді. Я ось так відрізаю гарненько гострим лезом. Як же нам відрізнити рогіз і зрізати саме те? Ось дивіться, в мене, от я не пам'ятаю, як називається ця трава, це теж озерна трава, і в неї, бачите, всередині пустота. Ним, звичайно, малювати теж можна, якщо ви не знайдете рогозу. Але краще рогіз більше набирає фарби і дає більш такий витончений мазок. Той, що саме потрібен в Петриківському розписі. І ось, повертаючись до нашого рогозу, чим мені подобається? Тим, що зрізавши стеблину, можна мати різні розміри пелюсток. Від найменшої, найтоншої, до найтовстішої. Ну і ось дивіться. Від найменшого діаметру можна знайти ще менший. Мені в даному випадку просто не потрібен. І до найтовстішого, знову ж таки, можна знайти ще товщий. І рогіз здатен замінити безліч додаткових купованих інструментів. Тобто, у мене ось такі манікюрні інструменти, ще я пробувала малювати апельсиновими паличками. Все це кошти, і все одно воно не дає такої лінії, саме автентичної лінії, як працювали стародавні майстри, і, що можна побачити на мальовках. А ось рогіз, і ми сьогодні з вами спробуємо їм малювати. Запит на сьогоднішнє заняття від нашої підписниці був намалювати київський каштан. Але не обов'язково. Хтось буде малювати київські, хтось буде малювати чернігівські, а хтось шостинські. Я знайшла для заняття ось такий листочок каштану. На жаль, через аномальну спеку в нас каштани всі хворіють, тому з чистим листям я не змогла знайти каштан, тож вибачайте. Але тут буде видно гарно структуру листа. При побудові в Петриківській композиції малюємо сміливо гілку, прикласти і обвести листочок, або можна покласти біля себе і змалювати. Приєднуємо до гілки. І десь згори у мене буде ще один листочок. Я його теж приєдную до гілки. За бажанням, якщо не хочете ускладнювати композицію, можете залишити один листочок знизу і достатньо, а зверху додати якихось квіточок. По фарбам нам знадобиться жовтий, зелений, червоний і синій. Розпочинаю з жовтого кольору. Жовтим кольором будуть серединки в наших майбутніх каштанів. Тільки серединки, як жовточок. Жовтими буде серединка
у кожного листочку. Підмальовок можна робити як котячим пензликом, так і звичайним синтетичним, або хто працює білячим. Я працюю синтетичним зараз, мені так зручніше. Якщо вам зручно робити підмальовок котячкою, то робіть котячкою. Або якщо ви маєте тільки котячку, як було і в стародавніх майстрів. Далі я візьму соску і зроблю капки у серединках квіточок. Можна зробити, якщо немає соски, можна зробити пальчиком. А далі, щоб не чекати, поки в нас сохне підмальовок, точніше, поки він сохне, давайте промалюємо всі основні гілочки, які у нас будуть в композиції. Знизу ці гілочки будуть товстіше. Я навіть навмисно роблю ось таке потовщення. Його можна зафарбувати, а можна залишити тут повітря. Довіряйте вашій руці. Якось зараз вона йде, так, значить, їй і потрібно. Якщо десь схибила, пішла вправо, теж також має бути. Основно. А далі одягаємо елементи. І давайте згадаємо, як у нас на гільці каштану. У нас не все так рівнесенько і гарно. У нас є такі неслухняні гілочки. Є ті, що вибиваються із зачіски. Є там, де вже квіти відпали, а гілочка залишилась. Ще буває, залишилась ця гілочка з минулого року. Тобто вона вже така достатньо товстенька. У кожної мальовки має бути своя історія. І ви зараз, тримаючи пензлик у руках, кожен творить свою історію. Історію цієї гілки. Дрібненький я сильно тут виводити не буду, це варто залишити на потім. Але основний настрій варто задати. Задати саме на цьому етапі. Такий в нас сьогодні задум. Задум нашої саме сьогоднішньої композиції. Бо зачасту ми оці гілки залишаємо вже на потім, коли композиція промальована. А сьогодні... Сьогодні ми розпочали з цього. З одного боку, щоб зекономити час і не чекати, поки в нас фарба висихає. А з другого боку, щоб в нас вже наступне листя, квіти, гілочки, каштани перекривали гілочки, і гілочки виглядали так натурально, не висіли в повітрі. Так теж можна робити. Це ще один спосіб. Кожен вибирає найзручніше. Як обираю я? А під настрій. Буває, малюю в цій послідовності, а буває в класичній. Коли гілки малюються в кінці. Подивилися, як у нас підмальовок підсох чи ні. Мені ще потрібно трішечки зачекати, тож я промалюю знову класичну травичку.
Це промальовуємо вже котячим пензлем. Котячих пензликів у мене сьогодні в роботі два. Кругленький і гострий. Моя найулюбленіша комбінація. Тому, коли ви до мене приходите за котячими пензликами, я раджу саме цю комбінацію. Бо сама працює такими. До речі, кому потрібні котячі пензлики, пишіть мені або в групі, або в коментарях. І в нас ось тут будуть дрібненькі квіти. І ось ми дійшли до стилізації каштану. Який він у нас? Якщо є під рукою каштан, потрогайте його, який він колючий. І цю колючість нам потрібно передати. Для чого він колючий? До речі, для того, щоб захиститися. А каштанчик захищає своє зернятко всередині, щоб його не з'їли і щоб виростити ще одне каштанове дерево. А отже, намалюємо колючки теж котячим пензликом, ось так по колу нашого майбутнього стилізованого каштану. Слідкуйте, щоб на кінчику пензлика не збиралася крапочка з фарбою. Зверніть увагу, колючки можуть бути і коротенькі, і довгі. Це вже які ви оберете. Який ступінь захисту буде у вашого каштану. І у другий також. До речі, ваша гільза може бути не два каштани, може бути більше або менше. Знову ж таки, ви будуєте композицію, лише спираючись на мою. А насправді, довіряєте вашій руці і яку вона вибудує. Колючки можуть бути, знову ж таки, як коротенькі, так і довгі, це я вже сказала. А ще можуть бути як густенькі, так і ріденькі. Це залежить, знову ж таки, від вашого задуму, від стилізації і від того, що і як вам хочеться. Та
там, де в мене накладається каштанчик на каштанчик, я зроблю ледь помітними напівсухим пензликом. Вони ніби і є, і ніби не заважають сусідньому каштану. Далі помаранчева фарба, рогозинка, і промалюємо наші квіти. Можна декілька мазків, щоб відчути нашу рогозинку, зробити по черниці. І ось тут ви відчуваєте, який кут нахилу, кут зрізу рогозинки вам зручний. І якщо ви зробили дуже гострий кут, можна взяти канцелярський ножик і підрізати рогозинку. Рогозинка – це той інструмент, який ми підлаштовуємо під себе. Ну, в принципі, як і кошачку, якщо ми їх робимо самостійно. Чому я рогозинкою малюю саме зараз, чому я ці квіти не відклала на потім, на кінець? Ну, знову ж таки, для того, щоб не чекати. Вони зараз, ми намалюємо квіти, поки будемо малювати листя. А це все підсохне. Бо рогозинка, як і піпетка, дає досить товстий мазок, що потребує часу на висихання. Тож, коли будете малювати наступні елементи, пам'ятайте, що у вас ще не підсохші квіти, щоб не змазати роботу. Рогозинка з часом стирається, і ми її підрізаємо. Ну, це не в одній роботі. Це після декількох робіт ви відчуєте, що рогозинка стерилася. Рогозинку витираємо на серветку. Можна сполоснути і знову витерти. Далі. У нас ще залишилось три квітки. Я беру пензлик кошачку, ставлю таку ледь помітну серединку, можна поставити олівчиком, для того, щоб правильно спрямувати наші мазки. Помаранчевий на кінчик. Коричневий, той, що у нас був на палітрі, можна суто помаранчевим. Для того, щоб рівненько в нас були пелюсточки, квіточка була симетрична, спочатку промальовую хрест, а потім вже в куточки, що утворилося, вписую зернятка. Бачите, я навіть не набирала, у мене вистачило фарби на цілу квітку. Тепер набираю і промальовую наступну квітку. Тут вже буде менше пелюсточок, тому що квіточка менша. Наступну квіточку я трішечки спущу вниз, бо буде накладатися. А між квіточками повинно бути повітря. Так іноді композиція сама себе коригує. В роботі в мене сьогодні два синтетичних пензлика, більший і менший. Десь я загубила свій більший пензлик. Ось так. Це
дев'ятий номер і шостий. Але прошу на номер не орієнтуватися. Орієнтуйтеся на масштаб стосовно ось долоньки. Беру більшенький пензлик, менше буде для листя, і мазочками обіймаю нашу серединку. З іншого боку те ж саме. І тут те ж саме. А тепер ще раз обіймаю. Але в мене не вистачає руху руки, тому я відпускаю, знову набираю на кінчик фарбу і знову доводжу. Пензлик в мене величенький, і я при цьому мазочку гарно на нього тисну. Для того, щоб він розкрився і закрив весь простір. Якщо у вас пензлик менший, вам знадобиться зробити, можливо, ще третє коло мазків. З цим каштанчиком те ж саме. Ось так. Складається з двох мазочків. Не тому, що я не можу дотягнути. Я, якщо б хотіла, я б дотягнула. А тому, що такий я хочу зробити стилістичний прийом. Соска або пальчик, помаранчева фарба. Посередині роблю відбиток. Поки в нас каштанчики висихають, промалюємо листя. На листі довго не зупиняємось, довго його не виводимо. Ось так, швидесенько. Можна в тіньовій стороні трішечки доторкнутися, там у нас на палітрі був коричневий колір. Багато коричневого не робіть, бо буде листочок сильно темний, пам'ятаємо, у нас літо, не дивлячись на те, що в нас на малюнку є квіти, в нас літо. Просто для стилізації в петриківському розписі досить важливо, щоб були, як назвати, всі вегетативні стадії. Ну, воно досить гарно, коли є всі вегетативні стадії рослинки, як то квіти, плоди, листя.
додати ще додамо для рівноваги, бо в нас тут два важкеньких листочка. Тож для рівноваги ось тут ще по маленькому листочку з одного боку та з іншого. А потім зелений колір. І обіймаю цю жовтеньку пожилку. На цій роботі ми гарненько натренуємо перехідний мозок. Бо його дуже багато. А також перехідний мозок дозволяє досить швидко набрати обсяг композиції. Тобто за невеличкий час, десь годинку, можна намалювати досить велику композицію. У мене це альбомний формат, А4. Але цю композицію, якщо взяти більший пензлик, можна малювати і на А3 форматі. Це вдвічі більше, ніж альбомний листочок. Ось ці додаткові листочки можна додавати в довільному порядку, тобто як вони у вас за задумом вигинаються, так і додавайте. Я додаю декорування каштану червоним кольором відбиточок піпеткою і в квіточку. Червоний колір дуже гарно виділяє жовтий. І ось червоний, краплиночка червоного, яскравого на жовтому, вона завжди прикрашає роботу. А тут котячим пензликом ось такий язичок. Ніби полум'я квітка заграла. Тільки подивіться на композицію. Вже на даному етапі вона може бути завершена, а можна далі продовжити декорування. Тож майже до кожної гілки я додаю гілку, що повторює контур. Я буду крутити. І вам також раджу це робити. Ось такі найпростіші гілочки з зерніток. Мені зараз захотілося ось саме кругленьким назовні. Але можна і гострим назовні. Гілочка буде мати інший вигляд. І гілка піде сюди. Отут пусте місце, щось потрібно додати тендітне, ніжне. Я додаю зовсім маленьку травинку, стебельку. Рука з пензликом ніби танцює. Танцює по всій поверхні композиції, доповнюючи, де потрібно. В наші каштани. Оздоблення буде класичне, як для квітки цибулинки. А темний коричневий
зробить композицію більш контрастною, зелений більш м'якою. І той колір буде правильний. І так як у нас каштанчик колючий, то я додаю зовсім маленькі зернятка колючки на оздоблення. У випадковому порядку з одного боку і стільки ж з іншого. За бажанням елементи декорування можна додати і в листя оздоблення. Але цей лист, він гарний і без оздоблення. Якщо все ж вирішите додавати, то оздоблення додається по формі листа з одного боку, а потім з іншого, а потім обводимо контур. Таке оздоблення робимо на кожен листочок. А потім ще можна зробити по декілька мазочків і в менше листя, щоб задати напрям. Але знову ж таки, це не обов'язково. Можна цього не робити. Я люблю додавати найдрібніше оздоблення в композицію. Це занурює мене в своєрідний такий арт-терапевтичний стан. Медитацію дозволяє заспокоїтися. Наступним кроком композицію можна прикрасити найдрібнішими зернятками. Я показую просто варіанти оздоблення, що можна додавати в композицію. І маленькі зернятка, квітку. Ось і все. Можливо, вам ще щось захочеться додати. Тож, не відмовляйте собі. А я свою композицію закінчую. Залишається тільки підписати роботу і оформити її в рамку. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Показуйте ваші роботи. Залишайте ваші коментарі під відео та ставте вподобайки. Це сприяє поширенню нашого каналу та україномовного контенту загалом. До нових зустрічей!